среди публикаций по следам принятия госбюджета попадались такая информация о том, что вот местные политики регионального уровня жаловались на то, что сократились акцизы на топливо, по-моему, в этом году в госбюджете, правильно? Нет, их перекидывали просто с местного на центральный. Да, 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 да. А в то же время, когда в последний момент правительство объявило вдруг о повышении социальных расходов, то в результате оказывается, что большая доля этих расходов ложится на плечи местных бюджетов. Там до трети на здравоохранение, и образование и так далее. То есть, естественно, те цифры, которые назывались, они с учетом вот этих местных расходов, которых может и не быть, потому что у местных бюджетов не будет средств. Но все-таки газ это же более-менее централизованный ресурс. Алексей, вот как вы оцениваете эти цифры, которые называл Игорь по поводу оплаты? Я их дополню. Оплаты. Пан Игорь, в принципі, я в чому з ними погоджуюсь, що дійсно населення намагається платити і навіть гасити борги. Але є інший бік медалі, я просто доповнюю ці цифри. Там є непогана статистика по боргах населення, але дивіться. Загальний сукупний борг теплокомуненерго перед НАК «Нафтогазом» складає 35 мільярдів гривень. Ще додати 5 мільярдів гривень – це ТЕЦ. ТЕЦ і таке – 40 мільярдів гривень. Свіжий борг 2019 року теплокомуненерго 12,3 мільярди і 2,3 – це ТЕЦ, тобто половина майже. Це свіжий 2019 року. За тиждень зріс на мільярд по ТКЕ, просто почався опалювальний сезон. До чого я веду? Ланцюг край складний. Населення не мов би платить. Так але ще не отримало платіжку. Та ні, про що. Та це борги, які там вони йдуть з року в рік. Я кажу, це за 19-й рік, це ще не свіжий за цей опалювальний сезон. Це за той опалювальний сезон, 18-19 рік. Тому тут безліч проблем із десь збиткові тарифи, десь різниця в тарифах, десь інші борги, пені штрафи. І, власне кажучи, і це ж не є посередник, яким намагається представити теплокомуненерго, це окрема виробнична, дуже потужна структура, яка в цих умовах, дивіться, що відбувається. Населення заганяють в борги, теплокомуненерго в боргах, обленерго, облгази в боргах, розподільчі компанії, місцеві бюджети в боргах, тільки є один суб'єкт, який у нас в надприбутках. Вгадайте його назву з першої спроби. НАК «Нафтогаз». Ну а хто ж? Питався вгадати. НАК «Нафтогаз», який воює з урядом, щось відсужує, там нікому не бі... Ну, точно не український уряд сьогодні є... І керівник якого потрібен всім урядом. Да, розумієте? І, да, і дивіться, він по як спадщина переходить цей керівник. І з цього взагалі треба робити висновки. Я перше переконаний, поки не буде, я є ініціатором, вже реєструю, я роблю всю роботу підготовчу, поки Верховна Рада не зробить нормальну тимчасову слідчу комісію, навіть за нинішнім законодавством, і не витягне в мене десятки питань, які на поверхні. Де гроші, які мали би піти на видобуток газу? Чому Укртрансгаз в збитках 50 мільярдів? Що за збитки там з облгазами? Що таке небаланси, які покладає? Там величезні питання вартістю на десятки і сотні мільярдів гривень. І я тоді можна дійсно буду відповісти, а в чому ж місія величезна НАК «Нафтогазу», коли він брав по суті справи той же самий російський газ по псевдореверсу і перепродавав з націнкою споживачам України. А сьогодні ситуація, як на мене, взагалі, ми от не обговорюємо, запитай мене, а що наговорив Оржель за останні дні з цими цінами, дві страхова, я вам чесно скажу, я навіть не хочу, не беруся, я не беруся. Таке враження, що вони в Орлянку грають, буде транзит, не буде транзит. Буде транзит, буде ціна там на 7% нижче, ніж минулого року, не буде, буде там щось, скільки ти назвав, там щось 10-10,5 чи скільки. І людям кажуть, а ви самі розберіться, хочете так, проплатіть, може вам повезе, може не повезе. Я не берусь. Тому... А можна як дилетанту попитатися обрисувати? Якщо зможу. Ні, я як дилетант, от як це виглядає зі сторони. Зі сторони виглядає так, що у нас є 20 мільярдів
кубометрів. Не у нас, чийсь, якийсь газ, чийсь 21, об'явлено, що закачаний 21, в підземку. Да? А він але не факт, що він, але не факт, що він наш, розумієте? Він же не наш. Він закуплен літом. Абсолютно, влітку, абсолютно, коли європейські ціни там досягали, а продається взимку по так званій ринкові, яка всього на 7%, нижче, ніж минулого. Ну, він вже є, його не покупають в Європі. Ну, це ж головне питання. Він просто продається. У нас вчора був один з керівників НАК «Нафтогазу», я задавав це питання, він каже, що НАК «Нафтогаз» сьогодні турбується не про цей опалювальний сезон, а вже про наступний. Тобто вони виходять з того, що цих грошей, які вони зберуть за цей опалювальний сезон, мусить вистачити на закупівлю на наступний опалювальний сезон. І для того треба заробити 200% рентабельності на перепродажі того літнього газу, про який ви говорите. А навіть якщо Росія, гіпотетично, на 25%... Це головне питання сьогодні, да. І буде нам продавати... Від якої? А вот не знаю, какую-то пупучку. Точно никто не знает. Да. Точно. Так вот, а все равно по условиям Евроассоциации и по условиям соглашения с МВФ, газ все равно придет, так договорилась Украина, и есть распоряжение правительства, что газ продается по населению по цене месяца продажи. И самое тому, это найголовніше питання сьогодні, и я десь підтримую пана Новака, десь навіть не те, що я хочу навіть порадитися, бо я не розумію. Дійсно, сьогодні на нашому боці те, що північний потік на півроку відсунувся, ну, мінімум, там, умовно кажучи. Але півроку пройде достатньо, ну, швидко. І рано чи пізно воно вже буде запущено. Я вже, ну, в цьому ж ніхто не сумнівається, да? Тепер дивіться. Зрозуміло, що росіянам треба якось ці півроку перекластися, і вони на будь-яких умовах, ну, дійсно, Україна може шантажувати Росію, що давайте контракт, але якщо ми входимо під юрисдикцію європейської регуляторної системи, ось цей незалежний оператор, незалежний регулятор, законопроект, в тому числі і мій зареєстрований, він має бути прийнятий до 1 січня, бо в нас закінчується термін дії того регулятора, то перше, НАК «Нафтогазу» вже немає юридично в процесі цього транспортування. З'являється нова незалежна структура оператор ГТС. І НАК «Нафтогаз» тільки оперує цими борговими своїми стокгольмськими зобов'язаннями. Тобто НАК «Нафтогаз» сьогодні не зацікавлений, відверто вам кажу, в транзиті. І я це бачу з поведінки керівництва. І я вже це не приховано сьогодні, що буде розкол внутрішній і буде політичне питання стояти так, про що пан Новак, як на мене, правильно сказав. Тобто, якщо ви за російський газ, ви там зрадники там можете бути. Хоча питання має стояти так. Є політичний блок, безпековий блок нормандського формату. І цей економічний не має тиснути на політичний. Да? Тобто, мухи окремо, котлети окремо. Але зрозуміло, що воно буде якось комплексно там, і Путін про це неодноразово заявляв, спроби розв'язати, стабілізувати. І Європа в цій ситуації, як на мене, ну, буде скоріше не на нашому боці, а на боці, ну, називаємо так, стабілізації. Да, А тепер другий момент, дивіться. Якщо ми входимо під європейську юрисдикцію регулювання, то це передбачає не довгострокові контракти, спотові. А це спотові контракти на закупівлю газу і аукціони на січення, ну, на потужність транзиту, розумієте? І в принципі, тоді він може бути цей аукціон, ну добре, ну на півроку, да, там, ну будь ласка, на півроку заходьте. А далі Україна буде зобов'язана проводити постійно ці аукціони. Хтось з комерційним газом буде заходити чи не буде, ми не знаємо. В нас не буде довгострокового контракту. І в результаті, чи виграємо ми чи ні, ну я вам гарантую, як на мене, як я розумію, довгостроковий давав нам, ну, набагато більше якихось гарантій. І от цій ситуації я просто, якщо чесно, хочу сказати, що в мене таке враження, що ми переграли самі себе, ну, НАК «Нафтогаз», керівництво, самі себе, маніпулюючи цим виграшем в Стокгольмі, від якого грошей поки що немає. Вже є така пропозиція, єдина, я не знаю, погоджена вона з урядом чи ні, розумієте, що за ці гроші газом розрахуватися. Але
в тій же ситуації є абсолютно реальна погроза втрати цього, ну, транзиту в стратегічній площині. Не на ці півроку, а стратегічно. А погодьтеся, що стратегічна транзит – це дуже, ну, за це борються всі. Тому я, чесно, дуже сподіваюся, що все ж таки позиція України в особі президента буде сформована адекватно, але вона буде дуже непроста, бо після цього треба буде пояснити суспільству, а що ж, ну, врешті-решт ми в рамках політичної безпекового блоку відпрацювали, і як ці економічні імплементовані моменти саме стосовно НАК «Нафтогаз». А з населенням, безумовно, важко ще зараз говорити, бо я бачу спроби уряду спекулювати на зниження ціни на газ. Вони кажуть, ну, всі ж хочуть зниження ціни на газ, і зараз дійсно переважна більшість, мабуть, запитає її, вони б сказали, так, ми хочемо зниження ціни на газ. Але ці 7%, що вони дадуть в результаті, ви розумієте, вони, як на мене, ну, нічого для балансу не дадуть, тим більше ціни там будуть зростати, відповідно, і ця ринкова ціна. І єдине, чим Оржель цю цукерку він запропонував, він сказав так, що навіть якщо Росія знижує на 25%, ми все рівно продаємо за ринковою, але в нас є оці додаткові надходження в бюджет, за рахунок яких ми щось можемо корисно робити, ну, в тому числі субсидії бідним там давати. Ну, ось така модель. Ну, просто перерозподіляти просто ці гроші таким чином, щоб просто їм в карман вони попали, не більше, не менше. Ну, да, вот, а на самом деле, а наскільки вот это, наскільки это положение о том, что непременно, вот непременно населению необходимо продавать по рыночной цене, насколько оно основополагающее в міжнародних, ну, це скоріше політичне, розумієте? Це скоріше політичне зобов'язання України, хоча яке вона тут взагалі, я зараз хвилину вже передаю колегам. Я зараз починаю аналізувати не просто газовий, а я його починаю в сукупності з електроенергетичним ринком Ці-2. От дивіться, по населенню. Теоретично ми брали на себе зобов'язання ліквідувати у зв'язку з ринком перехресне субсидіювання. Це дотація з боку промисловості населення. На 20-й рік я зустрічався з керівництвом Нацкомісії та іншим. Ціна 40 мільярдів додатково, це оце дотація населення, і ще 30 – це ЗВН. 70 мільярдів має сплатити комерці, бізнес, інші споживачі для того, щоб дотувати зелений тариф і населення. Це непідйомний тягар. І уряд боїться, а комісія розуміє, що ціну для населення вона їй доведеться підіймати. Але вони панічно бояться цього робити, панічно бояться. І ось цій ситуації взагалі ми оголошуємо, що вона має підійматися, і там штучно її стримуємо, особливо в сегменті електричної. Там йде повністю ручне регулювання, 90% спецобов'язків Енергоатому, це саме для тієї відносно дешевої ціни на населення. Тому, якщо відверто, я якось, ну, неминуче дивлюсь на те, що і там доведеться відпускати кудись, і тут хто про це перше скаже, чому вони не говорять, і хто тут популісти, хто ні, і чим це закінчиться, оце головне питання.